Закарпатці активно долучаються до голосування. Зокрема, у селах Мукачівського району на дільницях з самого ранку черги. Люди кажуть, потребують змін, тому участь у виборах вважають своїм обов'язком. Треба приходити раз у 5 років, вибрати, може краще буде щось. Ну так, дороги. Головне, щоб робочі місця були, щоб молодь оставався у нас, не виїжджали за границю. То вибори, то ж місцеві вибори. І ми, як казати, всі хочемо, щоб було добре в нашій країні. Я вважаю, що голос треба дати, тому що це наша обов'язаність. Так що я думаю, що треба всім, не тільки молодим і старшим таких, то прийняти участь у голосуванні. Місцеві кажуть, їм не байдуже доля громади, тож сподіваються, сьогодні зроблять правильний вибір і всі обіцянки чиновників будуть виконані. Від цього залежить майбутнє наше, тому що якщо сидіти вдома, не голосувати, це потім в майбутньому обов'язково скажеться в негативному. Це молодь села активна, просто багато молоді зараз за кордоном на заробітках, шукають кращого життя. Хто тут залишився, то вони активно голосують, приходять, роблять правильний вибір. І я думаю, що буде все добре. Голова виборчої дільниці каже, голосування проходить у звичному режимі, без правопорушень. Всі учасники волевиявлення дотримуються карантинних обмежень. З 8-ї одразу, відколи відкрилася дільниця, одразу почали приходити активно масово люди. Все добре, гігієни дотримуємося, як бачите, соціальної дистанції також.